Зариблення Дніпра проводили фахівці Херсонського виробничо-експериментального заводу з розведення молоді частикових риб. На території підприємства розташовано 16 прудів. Це вирощувальна дільниця, на якій відбуваються підрощування молоді карпа, товстолоба та білого амура до мінімальної нормативної навіски 25 грамів та подальше його вселення до водойм загальнодержавного значення. На кожному ставу є накопичувач, в який стікає вода і, зрозуміло, за неї йде риба. За спиною ми можемо бачити, що встановлені сіткові накопичувачі риби, там риба вся накопичується в полікультурі. Тобто всі ці три види риби, які є, вони існують в одному ставі, ми їх накопичуємо та подальшому переміщуємо до водойм. Представник Державної екологічної інспекції Василь Стеценко говорить, вирощування цих видів риб та їх випуск у Дніпро позитивно впливає на екологію Херсонщини. Вселяють риб, які біомеліоратори в основному, це короб та білий амур. Білий амур і білий товстолобик, які приймають участь в очищенні води від цвітіння. Тобто цей процес цвітіння води, який накладував певні проблеми, ви самі могли спостерігати, що було цвітіння води, велика кількість зелена вода була. А вселення цих риб приводить до того, що з кожним роком все менше і менше цього цвітіння води відбувається. Також білий амур, він є біомеліоратором, він виїдає вищу водну рослинність, тобто процес очищення води. Ця риба, розповів провідний інспектор Херсонського рибоохоронного патруля Олександр Яковлев, після адаптації може піднятися до Каховської ГЕС. Це близько 30 кілометрів. Від кормової бази це залежить, як швидко вона буде набирати вагу. Приблизно там за рік вона може набрати від 1 до 2 кілограмів. От і рахуйте. Така як риба товстолоб, в річці попадається у рибалок промисловиків від 10 до 20 кілограмів. За словами директора заводу Юрія Ковальова, цього року планують випустити у Дніпро понад 6 мільйонів мальків. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.